У студії Діана Коржук. Вітаю. Прем'єр-міністр України підписав розпорядження про надання 10 мільйонів гривень на продовження ремонту дороги державного значення Р-62 Криворівня Чернівці в селі Великий Рожен Косівського району. Про це сьогодні нам у коментарі розповів начальник служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Василь Буджак. Зараз проходить процедуру реєстрації в казначействі в Мінфіні ці кошти і можна буде їх фінансувати. Також ми попросили підрядне підприємство, ви бачите, що є вже розпорядження Кабміну, вийти і продовжити ремонт даної дороги на цю суму. Тому очікуємо вже до кінця тижня, що ці роботи будуть розпочаті і, я думаю, в жовтні будуть завершені. Василь Буджак каже, що цих коштів не вистачить на 2,5 кілометри цієї ділянки дороги. Проте «Укравтодор» розробив план ремонту державних доріг на 5 років – з 2018 по 2023 роки. І шлях Р-62 Криворівня Чернівці там включений. Там тільки укладено нижній вирівнюючий шар асфальтобетону, повинно бути ще зміцнено узбіччя, значить, там бар'єрне огородження передбачено, поновлення, тротуари, потім бордюрний камінь в населених пунктах, укладка верхніх шарів, тобто там ще є дуже багато роботи. Сьогодні 7-й день блокування дороги у селі Великий Рожен Косівського району. Люди чекають на завтрашню техніку. Люди стоять, обіцяли, що завтра вже буде техніка і розпочнуться роботи вже з завтрашнього дня. Ну, до завтра точно люди настроєні, то я хочуть вже побачити. 1,4 кілометри не знаємо, буде, не буде, це вже не знаємо. Це вже певно залежить від підрядника, чи розрахувалися там з ним у Києві, чи не розрахувалися за те, що це вже не знаємо, чи всю дорогу зроблять. Але 1,8 кілометри це пообіцяв, що це точно буде зроблено. Вже просто тепер люди чекають техніки. Дорогу у селі Великий Рожен блокують уже другий раз. Перше перекриття відбулося 11 вересня. Ярмарок «Золота осінь-2018» відбудеться у цю суботу, 20 жовтня, у Івано-Франківську. Таке рішення сьогодні на нараді облдержадміністрації ухвалив Департамент агропромислового розвитку. Ярмаркові заходи проведуть у трьох районах міста, а саме на вулицях Стуса і Тролейбусна та у Крихівцях. До міста приїдуть фермери з усіх районів, розповідає директор Департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської облдержадміністрації Іван Андрієшин. На цих ярмарках будуть представляти свою продукцію усі райони нашої області. Вони поділені по 4-5 районів на одну точку. Значить, продукція буде безпосередньо від виробника, від фермера. Будуть овочі, фрукти, картопля, м'ясні вироби, борошно, далі буде також мед. Станіславів – столиця Західноукраїнської Народної Республіки. Відкриття виставки під такою назвою відбудеться сьогодні о 15-й годині у обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Далі розповідає директор музею Ярослав Коричук. Наш музей ми представимо на виставці. Це першу чергу – це документи тої епохи, це періодичні видання, грошові знаки Західноукраїнської Народної Республіки, також деякі нагороди, які належали військовим силам Західноукраїнської Народної Республіки, це українські галицькі армії, це такі як кокарда, фрагменти зброї, також відзнаки, тобто які відрізняли рядового бійця від старшини української галицької армії. Все це буде представлено на нашій виставці. На виставці будуть оголошення, які з'являлися того часу у багатьох населених пунктах. І що унікально, вони з'являлися інколи на 4 мовах. Це не тільки на українській, але й на польській, єврейській та німецькій. Близько 70 дітей з Донецької області приїхали до Івано-Франківська і пробудуть тут 3 дні. Яка мета поїздки і що покажуть дітям зі Сходу на Прикарпатті, розповість Ірина Андріїв. Із Покровська, Бахмута, Слов'янська та Білозерського показали вокально-танцювальну програму на пероні вокзалу. Софія Крапівіна вперше на Прикарпатті. Перше враження, що тут дуже, дуже добрі і щирі люди. Це зразу видно і тому нам було приємно
приступити, побачити все і відчути на собі. Хочеться побачити всю красу нашої країни. Хочеться побачити Карпати з іншої сторони. Мабуть, вона не така, як її всі розповідають. І хочеться сфотографувати це і залишити це у своїй душі, у своєму серці. Оксана Андрієва каже, налаштувалась на позитивні враження. Ми ждемо, коли ми піднімемося. Ми чекаємо, коли піднімемось на Гуверлу. Ми знаємо, що будемо там їсти просто неба. Танцюватимемо флешмоб ще раз. Ми дуже чекаємо цього. Діти реалізовують вокально-хореографічний національний флешмоб від Карачуна до Гуверли. Хочемо показати, що ми Україна, ми дійсно Україна, наші діти дійсно закохані в нашу державу, закохані в нашу землю і несуть прапори України з гордістю, з шаною і з дуже великим задоволенням. Мета перебування дітей зі Сходу на Прикарпатті – це не тільки показ їхніх талантів. 18 числа о 18:30 на території залізнодорожного вокзалу перед вокзалом, перед входом в вокзал буде така акція проведена «Мистецькі волонтери-поштарі». Це дітки місцеві будуть передавати сувенірчики, зроблені своїми руками, невеличкі, листи подяки, малюнки для воїнів на передовій. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Збірна Івано-Франківської області стала срібним призером чемпіонату України з футболу серед спортсменів з вадами слуху. Змагання проходили на стадіоні «Хеттрик-арена» у Івано-Франківську. Участь взяли 6 команд. У підсумку перше місце виборола команда Полтавської області, друга – Івано-Франківської. Бронзовими призерами стала збірна Миколаївської області. Також воротар івано-франківців Євген Лизогуб був визнаний кращим воротарем фінальної частини чемпіонату. Це поки всі новини. У студії для вас працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Хай вам щастить!